Так, за 5 хвилин інспектори Укртрансбезпеки розкладають пересувні ваги. На них сьогодні зважуватимуть фури, бетонозмішувачі та вантажівки. Усе для того, аби виявити тих, хто перевозить забагато та псує нові дороги. Зараз побачимо всю інформацію, скільки він перевозить вантажу. Ми тут дивимося три параметри – загальну масу, і навантаження на одиночну вісь і на здвоєну. Хоч і загальна маса даного транспортного засобу нормальна в межах дозволеного, проте на задню здвоєну вісь у даного транспортного засобу більше 23 тонни 800 кілограм, при допустимих 16 тонн. Вага цього бетонозмішувача перевищує норми на понад 40%. За новим законом, який набув чинності 25 вересня, перевізник відтепер має платити значний штраф за шкоду дорозі. Якщо допустима вага більше на 5-10%, то перевізник заплатить державі 8,5 тисяч гривень. Якщо перевантажено понад 20%, 34 тисячі. У законі прописано, що половина цих коштів має йти у дорожній фонд, з якого фінансується будівництво доріг та ремонт. Раніше існувала форма, яка передбачала собою навантаження там на кожен із параметрів, а також основним критерієм було відстань, яку пройшов транспортний засіб з перевантаженням. Ця відстань, особливо в режимі Києва і Київської області, була досить маленькою, і відповідно штрафна санкція, яка нараховувалась, була невелика, що перевізнику не давала стимулу для того, щоб не порушувати, скажімо так. Основна проблема на під'їзді до Києва та в області, кажуть інспектори, це будівельники. Перевізники вантажать понад норму, щоб довести щебінь, пісок, бетон. Такі машини можуть їхати трасами, проте лише після того, як уплатять користування дорогою. Цього часто не роблять. Ви що загрузили, та я привіз. Я не знаю, я заїхав, зважили, вони там записали, та я поїхав. За новими нормами відповідальність може нести сам водій. Наприклад, якщо відмовляється заїжджати на ваги або не зупиняється на вимогу інспектора. Коли уряд пропише відповідні підзаконні акти, таких водіїв зможуть штрафувати на майже 3,5 тисячі гривень. Ну, я не відмовляюся, просто, ну, я не маю права заїжджати без свого керівництва. Таких мобільних комплексів в Укртрансбезпеці закупили 2 роки тому понад 70. За допомогою них інспектори можуть працювати на кількох різних дорогах щодня. Все для того, щоб водії та перевізники не могли, напевне, знати, де сьогодні на них чекатиме перевірка. Як показує практика, так, як ми виїжджаємо, ви ж розумієте, нас побачила одна машина, ми зловили одну-дві машини, робота, кар'єра зупиняється. Контролювати габарити та вагу вантажівок у майбутньому хочуть автоматично. Міністерство інфраструктури та Укравтодор напередодні презентували перші 2 майданчики на трасі Житомир-Київ, які будуть зважувати транспорт у русі. Спеціальні датчики та камери фіксуватимуть габарити транспорту, його вагу, дату та час проїзду, швидкість та державний номерний знак. Усі ці дані на першому етапі будуть бачити інспектори на спеціальному планшеті та перевірятимуть вантажівку ще раз у напрямку її руху. В подальшому ми хочемо, звісно, запровадити, як це нормальна світова практика, бек-офіс, в якому будуть сидіти інспектори, тобто мінімізувати взагалі будь-який людський вплив і фактор, щоб це все робилося дистанційно, і ми тільки отримали сервіс. 6 таких майданчиків скоро має почати працювати на трасах до Києва. У подальшому їх планують встановити близько 200 по всій країні. Найперше – на під'їздах до портів в Одесі та Миколаєві, де вантажівки вже зруйнували дороги вщент.